Мої вітання всім. На календарі 9 липня. Найголовніші події, що стосуються нашого краю, ми зібрали у випуску новин. Тож сьогодні дивіться про таке. Засідання суду. Доля правосекторівців. Рубка на кордоні. Правда чи фейк? Наслідки градобою. Розгул стихії. Серце до серця. Результати благодійної акції. Вручення дипломів. Випуск студентів МДУ. Елеваторний комплекс. Розвиток агропромисловості. Студентська республіка. Щорічний мультифестиваль. Відпочинок на селі. Зелений туризм. У понеділок, 11 липня, закінчується термін тримання під вартою правосекторівців, учасників минулорічної мукачівської стрілянини. Вчора справу розглядав Ужгородський апеляційний суд, який постановив перенаправити справу на розгляд до Мукачівського міськрайонного, де вона мала і розглядатися із самого початку. На засіданні суду побувала і наша знімальна група, тож про його результати у сюжеті. Розгляд справи у Мукачівському районному суді над бійцями правого сектору по стрілянині в Мукачеві 11 липня затримується. Справа у тім, що лише у одного з чотирьох підозрюваних є адвокат, у інших – ні. Оскільки про сьогоднішнє засідання було повідомлено вкрай пізно. Із захисту бійців правого сектору присутній тільки один адвокат – Роман Бухтояров. Інші фізично не встигли приїхати. Головуючий суддя з міськрайонного суду Іван Кутубей. Близько 13:35 суд пішов на нараду, аби вирішити, чи продовжувати далі засідання, чи перенести його. Сторона обвинувачення вимагає продовжити засідання і призначити підозрюваним адвокати, яких не з'явилися державних захисників. Підозрювані відмовляються. Це вже не перший раз, коли їх не доставляють, просто не попереджують або не допускають. Суд над чотирма учасниками стрілянини в Мукачеві 11 липня перенесли на 16:00. Таке рішення оголосив головуючий суддя Мукачівського міськрайонного суду Іван Кутубей після півгодинної наради. Нарада була пов'язана з тим, що у трьох з чотирьох підсудних не з'явилися адвокати. Є захисники, є, та їх повідомляють належним чином. Чому завжди так виходить? Зараз прийде людина, яку ми побачимо перший раз, якій ми не будемо довіряти. Однак суддя вирішив все, що засідання сьогодні таке розпочнеться, і підсудним без адвокатів їх нададуть. З метою забезпечення обвинуваченим права на захист та можливості розгляду окремих процесуальних питань у даному кримінальному провадженні, клопотання слід задовольнити. На підставі наведеного, керуючись статтею 49, 52, 350, 369 Кримінального процесуального кодексу України, суд ухвалив клопотання представників сторони державного обвинувачення задовольнити, доручити Закарпатському обласному центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, призначити Деяк Сергію Васильовичу та Мунчак Роману Івановичу захисників, адвокатів для здійснення захисту прав та інтересів вказаних осіб. Копію ухвали направити до Закарпатського обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги для виконання. Ухвала оскарженню не підлягає, головуючий підпис, судді підписи. З метою забезпечення виконання даної ухвали оголошується перерва у підготовчому судовому засіданні до 16-ї години. Адвокат одного з підсудних має свою версію подій. Суд, досить так парадоксально дослідивши, встановив, що вони були повідомлені належним чином за номером телефона. Хоча жодному захиснику конкретно ніхто не повідомляв про засідання, яке відбудеться сьогодні. Щодо затягування процесу, то адвокат каже, що це через те, що немає обвинувального акту, а рішення щодо тримання під вартою у СІЗО бійців правого сектору спливає 11 липня. Звичайно, поспіх тут виключно є один мотив – продовжити хлопцям строки тримання під вартою. Щодо розвитку подій у суді, наш телеканал повідомить вже найближчим часом. Вбито службового спанієля, який викрав на Закарпатті двох дипломатів-контрабандистів. Собаку звали Теро, і з квітня цього року він проходив службу у Мукачівському прикордонному загоні. Як інформують у Держприкордонслужбі, Теро вбили за місцем проживання. Свого помічника інструктор-кінолог знайшов мертвим на подвір'ї. Підозрюють контрабандистів і не безпідставно. Вбитий пес був одним із найактивніших борців із тютюновою контрабандою. Так, за час служби в Мукачівському загоні він допоміг виявити майже 200 тисяч пачок сигарет вартістю більше 2 мільйонів гривень. Крім того, за цей рік активних результатів Теро показував у Львівському загоні. Там вартість виявлених ним контрабандних товарів сягнула 150 тисяч гривень. Нагадаємо, що саме Теро викрив на КПП «Лужанка» дипломат та контрабандиста із посольства України у Словаччині. Також собака викрив інших дипломатів-контрабандистів із монгольськими паспортами на КПП «Дякове».
Ректор УЖНУ Володимир Смоланка прокоментував затримання декана Хабарника. Як ректор Ужгородського національного університету виступаю за об'єктивне і всебічне розслідування факту отримання неправомірної вигоди посадовими особами нашого навчального закладу. Якщо слідство та суд підтвердить їхню вину, ці люди повинні понести відповідальність за свої дії. Така практика діє у всіх цивілізованих країнах світу. Усі мають бути рівними перед законом. Нагадаємо, в УЖНУ затримали декана Хабарника. Закарпатська прокуратура спільно із працівниками управління захисту економіки викрила під час отримання хабара у розмірі 5 000 гривень декана факультету здоров'я людини УЖНУ та її заступника. Вказані кошти вони отримали за сприяння у невідрахуванні студента із навчання. Наразі розпочато кримінальне провадження. За останні 10 років на Закарпатті почали вирубувати вдвічі більше лісу, і це тільки офіційно. Про це свідчать офіційні дані по лісозаготівлі від Закарпатського обласного управління лісового і мисливського господарства, які отримали редакція інформаційного порталу Мукачево.нет. Так, у 2006 році в області було заготовлено 865 тисяч кубічних метрів лісу. До 2010 року цей показник залишався майже на однаковому рівні, а починаючи із 2011-го почав зростати. У 2012-му на Закарпатті вирубили вже 1009 кубічних метрів, а вже минулого року ця цифра сягнула 1402 тисяч кубометрів. Більше про це у наступних випусках новин. Днями ряд ЗМІ поширили інформацію з посиланням на користувача соціальної мережі Facebook про те, що на українсько-румунському кордоні ліси майже знищені і тут постійно проводиться рубка дерев. Як зазначають лісники, це абсурд, і на вказаній зоні рубка взагалі заборонена. Мої колеги вирішили перевірити інформацію, що шириться в інтернеті. Трохи неправдива інформація, там було з перебільшенням. Хочу сказати, що територія Ділівецького ліснеса займає 4726 гектарів. Із них 3446 гектарів природозаповідний фонд. Це Карпатський біосферний заповідник без вилучення. Фотографії, які користувач у Фейсбук виставив як доказ, трилювальні волохи з боку Румунії, зазначають у Діловецькому лісництві. На Google Maps було зазначено квартали 5-й, територія Карпатського біосферного заповідника без вилучення, який не межує з територією Румунії, з кордоном Румунії, 14-й, який не межує з кордоном Румунії, а межує із Костелівськими сусідніми нашими лісництвом. Та у 5-му кварталі взагалі ніяких рубок не проводиться, то є відтворююча ділянка, там самі молодняки. З боку України знаходиться Карпатський біосферний заповідник, де рубки, формування та оздоровлення лісів заборонені взагалі. Також у тому місці знаходиться 5-й та з 14-го по 20-й квартали Діловодського лісництва, яке підпорядковане ДП «Великобичківське ЛМГ». І на мапі Google Maps чітко видно густоту лісу з вище зазначених кварталів. У 14-му кварталі теж рубок не було, тільки вибірково-санітарна рубка була. У 14-му році погоджена разом із Карпатським біосферним заповідником. І далі пішли 15-й, 16-й, 17-й, 18-й, 19-й, 20-й квартали, як зазначено в інтернеті Google Maps, які дійсно вони примикають до території державного кордону Румунії, де рубки суцільних рубок взагалі не проводиться, тільки рубки догляду. Були прохідні у 2015 році, дві рубки і одна вибіркова санітарна рубка у 18-му кварталі, виділі першому. Головний лісничий каже, це чергове розхитування ситуації щодо лісгоспу. Лісова галузь, тобто державні підприємства, одні з постійних, стабільних, які ще поки що на Закарпатті працюють, перераховують до державного бюджету різних видів податків, платежів. Десь залишилася одна галузь, яка ще десь працює, і тому на неї більше звертають увагу. Град розміром із Волоський горіх днями побив городи на Перечинщині. У селі Тур'я-Бистра після негоди у місцевих не вціліла майже жодна культура. Майже годину тут ішов град, що наніс шкоди чи не кожному дворогосподарству. Більше інформації в сюжеті. У селі Тур'я-Бистра, що на Перечинщині, прибирають городи. Зламані кущі помідорів, огірків, картоплі, буряка, кукурудзи та квасолі. Побитий урожай залишила після себе стихія. Град ішов розміром з Волоський горіх, згадує місцева жителька пані Ольга. То десь у третій Києва,
Так, надійшло такий і дощ, вітер великий, і дощ, потім маленький-маленький град, а потім більше і більше, і то так мгновенно, що не можна було нічі зробити, навіть худобу з поля не можна було взяти. Півгодини буйства стихії рослини на городах поламало градом та вітром та змило дощем. Як зайшов такий сік, то невозможно вже, бо щось, огурки, швидко пропало, парадички, усе, там все. Невозможно було, що буде ще є знів обстала, коли то такий спадав, що вже позад дождя довго град лежав по землі. Огород, кендерицю, пасолю, цвіту швидко позбивало, цибулю, ну все. Земельні ділянки в селян невеликі, по кілька соток, овочі тут садять, щоб було що їсти та чим прогодувати худобу. То тепер городину доведеться купувати на ринку. Кількость ми мені добре втратили, я до хімікату, робились ми на тому, ну та що, а отримались ми, що будемо ми хоч щось мати, бо... Що то за тої пенсії людям робити? Ну, а то все нам побило. Ну, картопля може ще чуть-чуть отжиє, ну, але то вже 20%, 25%, то вже мінус урожай, а то без усього буде. Втрати місцеві жителі навіть не рахують, а до сільської ради не зверталися з проблемою. Селяни розуміють, що збитки їм ніхто не відшкодує. Багато не зверталося до нас громадян із проблемами такими, так як не було побиті машини, не було побиті стріхи на наших будівлях. Але в загальному воно, як би сказати, кожного болить серце за цей урожай, який він вкладав душу, хотів, щоб щось виростити. Адже це основне джерело прокормки наших селян. Закарпатський центр з гідрометеорології попереджає про стихійні та небезпечні метеорологічні явища, різкі зміни погоди. Прогнозують, що в області й надалі йтимуть дощі, грози, подекуди град. Тож де стихія залишить після себе слід надалі, поки невідомо. В Ужгороді чоловік на велосипеді впав із моста у річку. За попередньою інформацією, чоловік залишився живий. Випадок трапився вчора ввечері на транспортному мосту. За попередніми даними, закарпатець, рухаючись на велосипеді, не впорався із керуванням через погане самопочуття, перекинувся через перила та впав з мосту прямо у річку. Діти, які стали свідками події, кажуть, що люди одразу витягли закарпатця із річки, надали першу медичну допомогу і викликали швидку. Я дійшла під сідля, а він уже дуже много сідав. І раз із ним перевернулося і не отак, прямо отак. Ще добре, що вижив. На Закарпатті затримали Мазераті, вкрадене в Чехії. Сьогодні вночі патрульні поліції Ужгорода та Мукачева отримали орієнтування від співробітників Інтерполу про авто, яке знаходиться у міжнародному розшуку. Зупинили автівку на околиці Мукачева. За кермом був 40-річний берегівчанин, який пояснив, що авто він купив в Ужгороді за 48 тисяч євро від чоловіка, який проживає у Будапешті, а про міжнародний розшук автівка нічого не знає. Патрульні викликали мукачевських слідчих, триває розслідування. У Мукачеві затримали жителя Дніпра із великою партією амфетаміну. Патрульні отримали повідомлення від аноніма про те, що у квартирі на Грушевського знаходяться наркотичні речовини, що належать якомусь Андрієві. Правоохоронці прибули на місце і застали у квартирі чоловіка та жінку. Як виявилося після перевірки, 40-річний житель міста Дніпро на ім'я Андрій перебуває у розшуку за виготовлення і збут наркотиків. У кладовій кімнаті правоохоронці виявили чорну спортивну сумку. У ній знаходився 200-грамовий пакет із білим порошком, схожим на амфетамін, два пакети із речовиною бордового кольору, дві пляшки із якоюсь хімічною рідиною, пляшки із гранульованою речовиною, схожою на марганцівку тощо. Усі ці речовини, очевидно, мали йти на приготування наркотиків. Окрім них, у сумці були шприци, леза, гумові рукавички, лінійка, упаковка із сухим спиртом, дві скляні колби. А ще посібники з вирощування марихуани, гідропоніки та записи, які, ймовірно, можуть містити інформацію про продаж наркотичних засобів. Всі речовини вилучили і направили на експертизу. І про події більш приємні. В Ужгороді відбулася прес-конференція, на якій волонтери розказали про результати закінчення акції Всесвітньої організації «Серце до серця». Так, у ході її проведення волонтерам вдалося зібрати близько 309 тисяч гривень. Таким чином, область опинилася другою після Вінницької серед усіх регіонів України. За отримані кошти волонтери планують закупити реанімаційне обладнання. Понад 309 тисяч гривень – саме таку суму закарпатські волонтери змогли зібрати упродовж 20 днів акції фонду «Серце до серця». Це другий результат в Україні. Зібрані кошти підуть на закупівлю реанімаційного обладнання. Купленим приладом зможуть користуватися всі абсолютно безкоштовно. На ньому є фірмові сердечка «Серце до серця», і це є таким ідентифікатором того, що дане медичне обладнання є безкоштовним для використання і
Якщо є така потреба, ви зможете це також перевірити. Навіть після акції фонд продовжує збір коштів і однією акцією не обмежується. Люди, які мають бажання долучитися, вони можуть спокійно перераховувати кошти як онлайн через інтернет, чи через Ощадбанк, чи Приватбанк, є реквізити. Головне, що треба вказувати, для якої області він перераховує кошти. На зустрічі з журналістами волонтери також повідомляють, що мають на меті вплинути і на інші актуальні проблеми в Україні, окрім медицини. Це і наболіле питання доріг. А також у 10 населених пунктах, де немає пішохідних переходів, завдяки волонтерам діти вже використовують світловідбиваючі елементи. У населених пунктах, де немає тротуару, є школи возле дороги першої категорії, ми зробили в населених пунктах обклеєння дітей плакетками, світло одражаючими плакетками, де ребенка видно на розстоянні около 300 метрів. Ще одна акція буде стосуватися велосипедистів, а особливо у тих областях, де найбільше аварій за їх участі. А більш глобальна мрія фонду – зібрати достатньо велику суму коштів для дороговартісної справи. Адже наразі вони йдуть на закупівлю медичних приладів для дитячих лікарень у кожній із областей України. Перше за багато років вручення дипломів у Мукачівському державному університеті відбулося не під відкритим небом. Дощ вніс свої корективи у програму заходу, але це на святковий настрій випускників ніяк не вплинуло. Більше про те, як вручали дипломи вже колишнім студентам МДУ, дивіться далі. Сьогодні в Мукачівському університеті відбулися урочистості з нагоди особливого свята – вручення дипломів випускникам. Привітати вже колишніх студентів прийшли батьки, друзі та викладачі. З вітальним словом до присутніх звернулася ректор університету. Ці роки проминули дуже швидко. За ці роки ви зрозуміли, сформувалися. І зараз у нас є єдина надія, що ви будете щороку повертатися у свою рідну альма-матер. А випускники вже будують плани на майбутнє, хоча зізнаються, вже сумують як за педагогічним колективом, так і за друзями, з якими пройшли студентське життя. Думаю, іти на підвищення свого освітнього ступеню, тобто на спеціаліста, або ж у магістратуру, і в майбутньому, можливо, залишитися в університеті. Дуже багато спогадів, дуже багато друзів, педагогічний колектив взагалі дуже хороший, тому що вони завжди нам допомагали, підтримували. І якщо були якісь складні ситуації, то вони допомагали нам знайти вихід із них. Цього року університет видав 722 дипломи випускникам про базову та про повну вищу освіту. Тепер можна щасливо стартувати в доросле життя, застосовуючи знання, здобуті під час навчання. Елеваторний комплекс із європейськими стандартами роботи нещодавно розпочав свою роботу на Берегівщині. У непростий для країни час відкрилося агропідприємство і успішно працює, експортуючи готову продукцію за кордон. Деталі у сюжеті. Елеваторний комплекс сучасною технологією переробки, доробки та зберігання зерна здали в експлуатацію у вересні 2015 року. На даний момент одночасне зберігання елеватора становить 20 тисяч тонн зерна, будується на даний момент йде будівництво третьої ємкості, додатково 10 тисяч тонн зберігання. Таких об'ємів зберігання зерна не може собі дозволити жоден елеваторний комплекс на Закарпатті. Однак підприємство на цьому зупинятися не збирається і невдовзі планують його розширення. В перспективі ще розширення на 30 тисяч тонн. Загальна ємкість по проєкту не менше 60 тисяч тонн зерна. Це дасть імпульс розвитку аграрництва на Закарпатті, тому що таких об'ємів зберігання на Закарпатті на даний момент немає. Будували комплекс з нуля. Чому не взяли в оренду вже готовий елеватор? Адже радянських готових зразків на території області чимало мають свою версію. Дане місце дуже підходить по логістиці, тому що розташовано в центрі, практично в центрі Закарпаття, зручно довозити з усіх регіонів долини, Притисянської долини, де займаються аграрництвом. І також дуже зручне ЖД-розв'язка, ЖД-станція велика, яка забезпечує подачу на належній кількості вагонів і швидку їх обробку. Зернові, а саме кукурудзу і сою, вирощені за передовими технологіями на Закарпатті, відправляють за кордон. Прямими нашими покупцями по зерну кукурудзи виступають італійці, австрійці,
по сої. У нас навіть пророблена логістична схема відправлення вантажу в Бельгію. Серце мелеваторного комплексу у Батьові, за словами директора, є його лабораторія. Тут у нас знаходяться тестові взірці зерна сої та кукурудзи, які використовуються для стандартизації і точного визначення якісно-кількісних показників зерна. Хоч на сьогодні завод займається лише кукурудзою і соєю, за словами пана Юрія, це ненадовго. Підприємство планує розширити перелік вирощуваних культур. Дозволить це зробити і будівництво додаткового зерносховища. 5 по 8 липня на Ужгородщині пройшов уже традиційний мультифестиваль «Студентська республіка». Найактивніші студенти Закарпаття мали можливість тут проявити себе як у різних видах спорту, так і в інтелектуальних іграх. Загалом цьогорічна програма була досить насиченою. Більше розповість у сюжеті Яна Шершун, яка побувала на фестивалі. Студреспубліка – це та окрема країна, тут свої органи місцевого самоврядування, своя митниця, кордон, прокуратура, ЗМІ та навіть свої документи. Фестиваль «Студентська республіка» ми проводимо вже 9-й рік. Кожен рік у липні збираються найактивніші студенти і утворюють свою країну. Тут безліч заходів, адже мультифестиваль складається із субфестивалів, це і спортивні змагання, це і брейн-рейн, це і пекельна кухня, і КВН, і шоу талантів, і кращий студент, і дуже багато, все навіть не зможу перерахувати. Поряд з традиційними змаганнями волейбол, брейн-ринг та конкурсів краси цьогоріч вирішили влаштувати ще кілька цікавих конкурсів. Є у нас благоустрій такий, як субфестиваль. Це конкурс на те, як хто найкраще, яка команда найкраще облаштує своє наметове містечко. Щодо місця проведення, то його довго не вибирали. Це ідеальне місце, тому що, по-перше, це база університету, а де студентам відпочивати, як на університетській базі. Це недалеко від міста, але тут є повністю всі умови, якби природа, територія, а все інше ми з собою привезли і зробили тут такий от захід. Студенти, для яких, власне, організовується цей фестиваль, задоволені. Я вже тут другий рік підряд, це дуже-дуже крутий фестиваль. На нього справді варто їхати, тому що тут справді не буває скучно. Ти постійно чимось зайнятий, постійно чимось займаєшся і так далі. Тобто, ну просто їх на будь-яку людину знайдеться чим зайнятися. Це дуже-дуже круто. Атмосфера чудова, люди позитивно настроєні, всі веселяться. Тобто спортивні змагання, просто відпочивають там на плитах. Все ідеально. Мені тут дуже подобається, всіх запрошую, щоб на друге літо приїжджало більше студентів. Тут дуже весело і дуже круто. Позитивні емоції учасників свідчать про те, що фестиваль вдався, і наступного року в липні «Скалка» знову гостинно прийме всіх бажаючих, яких, за словами організаторів, з кожним роком усе більше. Дедалі більшої популярності в області набуває зелений туризм. Проживання у сільській місцевості, де головна перевага – це мальовнича природа, чисте повітря, місцева кухня. І в певній мірі відсутність цивілізації дедалі більше людей надає перевагу. Наша знімальна група побувала на Міжгірщині, де зелений туризм також стрімко розвивається. Відпочинок у сільській місцевості – це не курорт з безлічю туристів. Тут заспокійлива та розслаблююча обстановка, що так необхідна для жителів великих міст. Окрім відпочинку, турист має можливість познайомитися з життям та побутом селян, скуштувати місцеву кухню та продукти власного виробництва власників садиб – вино, мед, сливовий леквар та інші. Буває Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Львів, ну, найбільше Київська область і Одеська. На сьогодні зелений туризм – один із найпопулярніших видів заробітку в нашому краї. Що ж потрібно для того, щоб відкрити свою садибу? Жартуючи, пан Василь дає доволі чітку і, напевно, найбільш близьку Закарпаттю відповідь. Ну, щоб почати, треба хоча б заробити якісь 1000 гривень, аж 50, і можна потихеньку починати строїти будинок. Для цього потрібно майже поїхати десь за кордон, як, наприклад, я в Чехії відпрацювати там трошки, декілька років. І ці кошти привезти чиські у Закарпаття і тут строїти щось. Ну, так собі, важкувато. У будь-яку пору року в Пилипці є що запропонувати туристам. Взимку – гірськолижні курорти, весною, влітку або восени – збір грибів, ягід, походи в гори та катання на велосипедах. Однак є й проблеми. Шляхи їх вирішення підприємці вбачають у наступному. Пилипці слабенько з інфраструктурою, нема тут ніяких басейнів. Ставочки, яких дуже треба, якесь водохраніліще, якісь басейни, хоча б для літа, щоб люди хотіли сюди їхати. Тому що ходити по горах, тільки збирати черніку, гриби, і то вони
вони дуже пізно вже ростуть ці гриби. Це не вихід. Треба обов'язково басейни строїти для літа. В залежності від регіону, пам'яток архітектури та сезону, відпочинок може коштувати дорожче або дешевше. Традиційно ціни піднімаються на свята, так званий високий сезон, на Новий рік, Різдво, Травневідь та Великдень. Середня вартість проживання з зеленого туриста – 50-150 гривень на добу з людини. Такі події підсумували 9 липня. Це був останній сюжет на сьогодні. Завтра на вас чекає підсумкова програма «7 днів», де ви побачите таке. Нові штрафи за нетверезість, ціна слабкості, комісія з ЄС на Закарпатті, доля солотвинського солерудника, доля водоканалу, стара система, нові проблеми. На цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу, бажаємо гарних вихідних, на все добре.